Раз ми почали вже говорити про шкільну програму, і раз ми вже почали говорити про школи, то тему шкіл мені хочеться продовжити. Ви зараз зрозумієте, чому. Я дивилася це відео і зрозуміла, що мені хочеться нарізати, бо воно красномовне. Воно розкриває тему, чому російської мови не має бути в українських школах від слова взагалі. Чому натяку на російську літературу, російськомовну літературу, не має бути в українських школах від слова взагалі. Зараз я вам все поясню на пальцях. Согласно исследованию от Левада-центра, каждый пятый россиянин хочет уехать из страны. Нетрудно понять почему. Власть потеряла всякие рамки, идет война, людей сажают ни за что. Жить и в Беларуси, и в России сейчас все равно, что жить на пороховой бочке. Серьезно? На пороховой бочке? Ну, и тут Кац, значит, рекомендует своим глядачам, куда же можно упиздавать. І у цих рекомендацій якось є повторюваний мотив. Начнем со стран, куда можно попасть без заграна. С Армении и Казахстана. Из плюсов. В Армении и Казахстане многие говорят на русском языке. Там много государственных и бесплатных русскоязычных школ. Це перші два пункти, але на цьому перелік не завершується. Грузія, Азербайджан і Узбекистан. Там есть и русскоязычные школы, бесплатные для граждан и иностранцев. Все разговаривают на русском языке, есть русскоязычные школы, это очень важно. Далее, в какие страны еще можно поехать? Сейчас поговорим про Таиланд, Объединенные Арабские Эмираты и Турцию. Переехать в эти страны гораздо сложнее. Если в страны СНГ, вы можете просто приехать, общаться с местными на русском, можете спокойно отдать ребенка в русскоязычную школу. Здесь так не получится. Как жаль. Но хорошо, что есть, я перепрошу Украин-Балтия, Прибалтика. Прибалтика. Эстония, Латвия и Литва отделились от Советского Союза 30 лет тому назад, а теперь они полноценная часть Европейского Союза. В этих странах по-прежнему проживает от четверти до 1/5 русских, а сам русский язык остается популярным. Еще большой плюс – государственные русскоязычные школы. Больше в Евросоюзе такого нигде нет. И хотя в Латвии по понятным причинам уже планируют их закрывать, на сегодняшний день они все еще функционируют, и вы можете отдать туда ребенка. Тому, якщо ви раптом думали, чи потрібні вам в країні русскоязычні школи, то закривайте їх нахер, бо вони на світло лізуть. Вони лізуть на світло, і головний фактор при переїзді в будь-яку з країн, за версию Каца, это, конечно же, русскоязычные школы для детей, потому что зачем интегрироваться в пространство и культуру тех стран, в которые ты приезжаешь, если можно сходить в русские школы и продолжать жить в русском мире, пока ты не можешь находиться в Россиюшке, потому что там пороховая бочка. Ну, сегодня мы бачили, что там действительно пороховая бочка, але давайте ж дослухаем. Теперь про Сербию и Черногорию. 19% сербов говорят на русском. И в Сербии, и в Черногории русский язык можно изучать либо в частных школах, либо в школах при посольстве России. Везде очень важный фактор. Вот туда можно поехать, потому что там есть русские школы, там на русском языке разговаривают, там на русском языке разговаривают, там на русском языке разговаривают. А вот туда, конечно, сложно, потому что там, конечно, русских школ очень сложно найти. И зважаючи на всю фигню, про то, что повторю. Согласно исследованию от Левада-центра, каждый пятый россиянин хочет уехать из страны. Нетрудно понять, почему. Нетрудно понять, почему. Але, каждый пятый россиянин хочет уехать из своей сверхвеликой державы. Як тільки там закінчується комфорт, вони ниють, що вони не відповідають за державу. Вони придумують будь-які пояснення, що вони заручники, що вокруг терористи і так далі. Але скетчі, коли роблять скетчі про смішних хохлів, то... Что же касается географических открытий, то местные ученые утверждают, что и открытие Америки, которое долгое время связывалось с именами Христофора Колумба и Америка Веспуччи, на самом деле является тоже заслугой представителей Украины. Так ли это на самом деле? Эту гипотезу решила проверить группа смельчаков из Одессы. Представьтесь, пожалуйста. Лёва, начальник украинской научной экспедиции. Ну что ж, нашим телезрителям, наверное, будет интересно узнать, в чем суть вашего эксперимента. Объясняю.
Я, Миша и Боря построили судно, являющееся точной копией чевна, на котором плавали древние запорожцы. Ну и что дальше? А дальше на этом чевне мы собираемся пересечь Атлантику, то есть повторить маршрут, которым плавали наши украинские, так сказать, викинги из Одессы до Нью-Йорка. Простите, а почему именно в Нью-Йорк? Потому что у Бори там родственники. Ну что ж, спасибо. Как говорится, 7 футов вам под килем. Счастливого возвращения назад. То что значит назад? Задача нашей экспедиции доказать то, что они туда приплыли, а не то, что они оттуда вернулись. Понятно? Бежать, ловцы! Хайда! І я от дивлюся на ці всі насмішки над українцями, і водночас я бачу ці всі мотиви взагалі не в українців. І воно, вони ж на повному серйозі цю всю херь записують. От Кац записав на повному серйозі. І це ніхто не хотів зробити гумористичним скетчем, але воно, ну, чисто гумористичний скетч. І ви знаєте, от у Каца і Варламова, у них насправді, коли Варламов зняв свій цей документальний фільм, за який видалили мій YouTube, бо я розказала все, що я думаю з цього приводу, що це окупація, і що це анонс окупації. Так от, коли він у жовті зняв цей фільм, то потім у листопаді вже почав знімати фільм про Україну Кац, і викотили його 16-го, ну, в якихось таких 10-х числах лютого. Те ж саме відбулося з питанням еміграції. Кац викотив своє відео про еміграцію, про важливість русского язика, оце зараз. А у березні Андрій показував вам таку нарізку. Одна из самых популярных для переезда стран у россиян – это, конечно же, Грузия. Она близко, здесь все еще говорят на русском языке, приятный климат, отличная еда. Мы живем в русскоязычном районе Алании, я называю это Брайтон-Бич со Средиземным морем. Это район Мохмутлар, здесь живет очень большое количество людей из СНГ. В некоторых районах здесь русский язык, он даже доминирует над турецким, как бы это странно ни звучало. Говоря по-простому, мы везем сюда деньги. Греция. Она первой признала нашу вакцину. Она одной из последних закрыла свое небо для российских самолетов. Вдобавок, здесь есть и русскоязычное сообщество, и немалое количество греков, выросших на территории бывшего СССР и говорящих по-русски. Одно из самых лояльных миграционных законодательств в Эстонии. Поехать туда возможно и просто по туристической визе, которую эта страна, кстати, по-прежнему выдает россиянам. Это страна, которая совмещает очень много понятных интерфейсов, в том числе языковых, для бывшего русского гражданина, потому что очень много коммуникации идет на русском языке. И тогда мы имеем места не в межах Российской Федерации, а мы имеем места по всей планете. Мы имеем Брайтон-Біч, в Туреччине якесь місто, в Греции якесь місто, в Естонии якесь місто. Русскоязычные города. И багато, звісно, річ кажуть, що ми там, ну от вони, русскоязычные города. Але ж розумієте, у нас от утворились русскоязычные города, а потім туди прийшли освобождати. Ну так же можуть прийти освобождати в Турцію. Так же ж можуть піти в інші міста по світу, в Брайтон-Біч можуть пойти освобождати, тому що там русскоязичні. Тобто росіяни зараз утворюють оцю якусь таку спільноту, активну воюючу спільноту, які приїжджають в іншу державу і не бажають асимілюватися. Не бажають асимілюватися, а хочуть утворити там всередині маленьку свою Росію. Типа, мене вигнали із Росії, поэтому я поїду в Турцію, найду там таких же русских, и мы построим новую свою Россию в Турции. Потому что нам там больше подобается климат, и нам там больше подобаются эти турки, они такие прикольные, все. Так же самая, такая же самая история с Украиной была. Они же первое, что сделали, это переселение сюда в Украину. Саме приблизно так. И я нагадую, что сегодня был литературный эфир. Почали ми з Івана Франка, потім пройшлися по новим ідеям, нових ідеях нашого Міністерства освіти про те, що нам конче потрібна література тих, хто номінально якимось чином має стосунок до України за фактом народження, пофіг в якій сім'ї і з наскільки українофобним ставленням до України.
Ми трошечки поговорили про цю мотивацію, поговорили, чому вона є нікчемною, поговорили про те, що Ільф і Петров – це взагалі не про українську культуру і ніяким чином воно поруч навіть не лежало. Поговорили про те, що от этот от центр притяження русского міра Одеса – це велика маркетингова історія, яка показує насправді, як Росія веде іще одну гібридну війну, називаючи Одесу центром російської літератури, називаючи Одесу центром совєтської защити совєтської землі, тощо. Поговорили про те, як це проявляється через освіту, зокрема. І Кація показувала тільки для того, щоб мотивувати всі країни, які мене дивляться, представники всіх країн, ну і, зокрема, України, не мати нічого російського в шкільній програмі взагалі, тому що ці таргани лізуть на русський мір. На русський мір, який проявляється де угодно. Ви можете знайти ще відео з Гудковим, яке ми записували з Андрієм в дні ВБК, десь у січні, там, де він розповідає, що всім русським хочеться дуже сильно переїхати в Україну, ну от проблема русскоязычних школ нет в Україні. А от якщо будуть, то русські будуть переїжджати з радістю. І ми повинні усвідомлювати, що та ж програма з літератури просто кардинально сприяє тому, щоб залишати всі ці лазейки для русского міра і закріплювати всі ті штампи, які вони стосовно нас мали. І які вони нам нав'язали, в чому вони нас переконали. Булгаков – це про якийсь особливий Київ. Що це не Тютюнник писав про Київ, а Булгаков. Хто знає, що писав про Київ Тютюнник? Я другу частину свого ефіру, до речі, так і не зробила про Тютюнника. Може, зроблю, може, встигну найближчими днями. Ми розбираємо Еренбурга, який, до речі, по-моєму, народився в Києві. Но ніхто не згадує про п'єси Куліша з алюзіями, відсилками і стьобом відвертим на цю тему. Ми говоримо про Ільфа і Петрова і про їхній гумористичний підхід і забуваємо про Майка Йогансена. Тощо. Я просто наводжу якісь такі прості паралелі. Ну і ми бачимо, як в Україні дівчинка у школі, заговоривши українською, драконить вчительку так, що потім учительниці об'ясняють, що виявляється, дитина просто україномовна. Зараз це відбувається в цих країнах, куди припиздували русські, і там виправдовуються громадяни цих держав у тому, що вони мають право говорити своєю мовою. Это вечеринка в баре ДДН в 2019 году. Спустя 2.5 года после начала войны в Украине администрация бара примет решение ввести так называемые визы для посетителей из России. Мы столкнулись с новым вызовом для нас. Каждый день в бар приходило все больше гостей из России, и проблема была в том, что большинство из них требовали сервис, к которому они привыкли. Они не просили, а требовали на русском языке. Например, обвиняли нас в том, что нет меню на русском, или в том, что их не обслуживают на русском, что, ну, странно. Многие наши работники не говорят по-русски. Много было за месяц обвинений, негатива от гостей. И понимаете, мы хотим, чтобы это место было инклюзивным и полным любви и для нашей команды, для работников. И каждая подобная ситуация вызывала много стресса. Нам нужно было заранее объяснить посетителям, что мы чувствуем, когда кто-то приходит и ждет, что мы должны говорить по-русски. Тобто, у них ще було відчуття того, що вони цим таргонам, які приїхали і паразитують на їх землі для того, щоб не сидіти в своїх балатах, пояснювати, що ми маємо право не знати російську мову в Грузії. Нагадую, 8 числа була 14-та річниця вторгнення Росії в Грузію і принуждення Грузії к міру. І якщо у русських, які приходять і хочуть русского язика в грузинських закладах запитати про цей епізод сучасної російської історії, то вони будуть трактувати як принуждення к міру. Цих блядів треба просто гнати до себе на балатах.